Зараз до нашого ефіру долучається Артем Рибченко, посол України у Швейцарській Конфедерації з 2018 по 2022 рік. Пане посол, вітаю вас. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Ми щойно розповідали про допомогу Швейцарії Україні, і вона дійсно вражає. Кілька днів тому у Берні заявили про готовність виділити майже 100 мільйонів доларів на відновлення нашої енергетичної інфраструктури. Ну, а крім того, наш уряд планує ще й взяти кредит на закупівлю для України генераторів, насосів, установок для очищення води. Коли все це ми можемо отримати? Як зараз швейцарці загалом реагують на війну в Україні? Насправді Швейцарія є топ-10 країн, які надають активну допомогу Україні за цей непростий період для нашої держави. І ми дуже вдячні за нещодавній візит президенту Касісу особисто і в цілому уряду Швейцарії, тому що це додаткові 100 мільйонів швейцарських франків протягом цього періоду. Було вже виділено така ж сума, і якщо говорити більш конкретно, предметно, це 60 мільйонів, які пішли на гуманітарні проекти. Також це питання розвитку та відновлення зон, де були критичні ситуації. Ну і звичайно, це матеріальна технічна допомога близько більше 11 мільйонів. Тому зараз, коли ми говоримо про проекти енергобезпеки України, Швейцарія дуже оперативно прийняла рішення, і цей візит, який відбувся, був ключовим для таких швидких кроків. От дивіться, з одного боку Швейцарія нас підтримує, з іншого вона не дозволяє реекспортувати нам, наприклад, снаряди. От днями країна знову відхилила запит Німеччини на дозвіл постачати Україні боєприпаси, виготовлені у Швейцарії. Чому так? Невже нейтралітет важливіший за тисячі українських життів? Тут питання не в політичних рішеннях, питання в праві. Відповідно до законодавства це неможливо зробити. І сьогодні ми активно працюємо з нашими швейцарськими партнерами щодо внесення змін до законодавства. Є специфіка парламентської інституції Швейцарської Конфедерації, зокрема це двохпалатний уряд і парламент. Це парламент, який засідає лише 3 тижні в квартал, тобто це не такий професійний, умовно кажучи, парламент за систему, яка звична для України. Тому це займає час. Але ми з партнерами про це говоримо. Зокрема, в п'ятницю була зустріч, і ми про це говорили. Ми шукаємо кроки, які, на жаль, потребують часу. Угу. Пане посол, а чи маєте ви цифри, яка кількість біженців зараз перебуває у Швейцарії? Ну, бодай приблизно. І на яку допомогу можуть розраховувати наші люди, які, наприклад, програми зараз діють? Так, скажу, що історично Швейцарія прийняла пакет санкцій і продовжує їх приймати по лінії ЄС. Це дуже важливий крок і непростий крок. Але якщо ми говоримо про наших українців, які зараз тимчасово перебувають в Швейцарській Конфедерації, це близько 70 тисяч плюс українців додатково до тих, які вже перебували. І пакет з таких можливостей, який називається S-клас статус підтримки українців, надає можливість для освіти, отримання освіти. Мова йде також про працевлаштування. Тут, звичайно, треба трошки глибше попрацювати щодо підписання меморандуму про визнання дипломів, тому що не всі сфери визнаються. Мова також йде про надання безкоштовного, і це важливо, на відміну від багатьох країн Європи, проживання, тобто це можливість для українців знайти помешкання на період війни. Це також питання щодо
фінансової підтримки. Можливо, це не великі суми, але для ситуації, яка сьогодні є, вона теж важлива. І, звичайно, є певні курси щодо пільг, щодо медичних підтримок, але це залежить вже від кантонів. Як ми знаємо, децентралізація дуже потужно впливає на такі процеси. І, зокрема, ми також вдячні Швейцарії за те, що ті кроки, які були зроблені раніше щодо децентралізації, зміни законодавства України щодо децентралізації були за підтримки Швейцарії. Сьогодні це надає можливість нам на місцях приймати швидкі рішення, важливі рішення, і це надзвичайно важлива співпраця. Пане посол, ви торкнулися теми санкцій. От хотілося б запитати у вас. Справа в тім, що посол Китаю у Швейцарії, наскільки я зрозумів, застеріг її від запровадження, мовляв, санкцій проти Пекіну. Не варто, каже, слідувати за Європейським Союзом. Як гадаєте, чи дослухається Берн до цієї поради? І в разі, якщо запровадить обмеження проти Пекіна, як можуть змінитися відносини між країнами? І чим це загрожує як Швейцарії, так і Китаю? Дякую. Це насправді актуально спитати, тому що для Швейцарії Китай є торгівельним партнером в топ-3 позиції. І тому тут мова йде навколо Тайваню виключно. Станом на сьогодні ми розуміємо, що зустріч на полях G20, великої двадцятки, яка буде незабаром наступного буквально тижня, буде сфокусована над цим пріоритетом. Тому для Швейцарії важливо, з одного боку, підтримати свого важливого економічного торгівельного партнера, з іншого боку, звичайно, йти і рухатись з демократичним світом, як це відбувається сьогодні. Треба зазначити, що для президента Касіса, президента Швейцарії Касіса, це важливо, що він балансує, тому що він також є і міністром закордонних справ. Така система, що всього 7 міністрів, які по черзі обіймають посади, і важливо зазначити посаду президента, і важливо зазначити, що в кінці грудня будуть зміни в уряді. Фактично, ми будемо очікувати на 2 нових міністрів в уряді Швейцарії, але також через менше ніж рік будуть парламентські вибори. Тому це такий великий комплекс питань. Він навіть не стосується виключно України. Це більш такий геополітичний великий блок, де Швейцарія традиційно відіграє не тільки питання нейтралітету, але також питання так званих good offices, представлення інтересів однієї країни між іншою. Тому тут залишаються відкриті питання щодо кроків щодо санкцій, але повторюю, що щодо України були конкретно прийняті рішення. Пане посол, дозвольте ще одне запитання. Справа в тім, що іще одна роль, яку відіграє Швейцарія в світі, і всі про це знають, це надійний світовий сейф. І це, ну, напевно, може певним чином стереотип, але певним чином так і є. Я розумію, що банківська таємниця – це, ну, настільки головна підвалина і головний, напевно, чинник національної безпеки в Швейцарії, що говорити про це навіть це занадто. Але як ви оцінюєте шанси того, що і швейцарських банків коли-небудь зможуть бути витягнуті російські злочинні, безумовно, гроші і переказані на відбудову України? Наскільки є взагалі такі шанси? Абсолютно вірно, це актуально. Але в той же час ми можемо говорити, що ми вже над цим працюємо. Вже прийняті конкретні кроки, зустрічі. Це питання піднімалося, зокрема, і під час зустрічі, і Швейцарія відвідувала, представники Швейцарії відвідували Україну протягом останніх 9 місяців неоднократно, і ці питання теж піднімались. Тому вважаємо, що такі кроки будуть зроблені. Тут пріоритет над правом.
І Україна, як демократична держава, поважає як внутрішнє право країни перебування, так само і міжнародного права. Тому краще, напевно, вичікувати ці рішення, щоб ми вийшли в правову площину таким чином, щоб потім не було скарг і щоб не було апеляцій до рішень і швейцарської сторони. Я особисто більше ніж 4 рази відвідував Україну протягом цього періоду, і кожного разу це питання було на порядку денному, тому однозначно це в фокусі, зокрема, і Швейцарії, як правової держави, які теж, напевно, розуміють наслідки, коли буде перемога України і коли будуть перелік країн, хто як себе проявив в різних сферах. В багатьох сферах Швейцарія вже дуже позитивно це проявила, і є конкретні результати щодо відновлення України. І згадувалась конференція в Лугано. Це дуже важливий крок, тому що це фактично був перший майданчик, де говорили безпосередньо про Україну. Це такий міні-Давос про Україну. Але в тому числі є і інші відкриті питання, над якими ми дуже активно працюємо і дипломатичним, і політичним напрямом, і президент України Зеленський, і наш міністр, і вся наша команда дуже ретельно слідкують за цими рішеннями і кроками. Вас високоповажності, пане Артеме, я дякую вам за цю розмову і ще більше за вашу роботу, тому що я вважаю, що дипломатична робота – це фактично другий фронт, надважлива задача. Я нагадаю всім, що з нами на зв'язку був Артем Рибченко, посол України в Швейцарській Конфедерації з 2018 по 2022 рік. Дякую вам, гарного вечора. Дякую.